Концерт біля пам'ятника Іванові Франкущі на вулиці Сагайдачного провели тернопільські гімназисти. Так шкільний колектив і учні відзначили річницю відновлення української гімназії імені Івана Франка. У 1991 році відродилась гімназія, та, яка була до Другої світової війни. А заснована наша гімназія в 1898 році, тобто на зламі 19-20 століття. Цей рік для гімназії особливий, оскільки вона ровесниця України, тобто їй теж 25 років. І концерт сьогодні, 21 вересня, був теж особливий. Концерт присвячений 25-річчю відродженої української гімназії. І ми запросили відомих співаків міста, які будуть тішити нас своєю творчістю. І у нас є ансамбль «100 сопілок», у який входять наші гімназисти, тому що кожен гімназист нас володіє сопілкою. І, власне, вони всі зібрані в один єдиний такий ансамбль. Окрім концерту, серед заходів – встановлення меморіальної дошки на стіні гімназії, посвята першокласників, а також свята літургія у архікатедральному соборі. По дорозі в катедру, де буде в нас свята літургія, ми завжди це за здоров'я і гімназистів, батьків, вчителів, педагогів, всіх, хто, прилучений до гімназії. І по дорозі ми завжди робимо зупинку біля нашого патрона, бо українська гімназія носить ім'я Івана Яковича Франка. До слова, до рядів гімназистів цьогоріч приєдналися понад 100 учнів.